19 на годиннику. В ефірі «Я Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! До неврологічного із нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні перевели водія, якого підозрюють у скоєнні ДТП із двома загиблими. Він продовжує лікування. Про це каже завідуючий неврологічним відділенням лікарні Олександр Костюк. Нагадаю, аварія сталася 25 грудня минулого року у селі Прибузьке Хмельницького району. Водій керував службовим автомобілем управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Про перебіг розслідування справи щодо аварії, в якій загинуло двоє людей, у нашому наступному сюжеті. У водія автівки, якого підозрюють у скоєнні 25 грудня ДТП, симптоми струсу головного мозку, каже завідувач неврологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні Олександр Костюк. Та додає, пацієнт з 30 грудня лікується у їхньому відділенні. Приведуть у нас з нейрохірургічного відділення, де він знаходився з 25 по 30, 30 переведений до нас. Для продовження лікування, так як не потребує нейрохірургічного лікування, і в статусі неврологічного є дійсно симптоми струсу головного мозку. Стан задовільний, з покращення, приймає лікування, нікуди не відлучається, стан його кращий. І надіємося, що ми понеділок вже його випишемо. Водію не оголошено підозру та не обрано запобіжний захід. Про це вчора Суспільному розповів заступник директора, начальник слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Кушнір. За його словами, наразі триває досудове розслідування, слідчі з'ясовують усі обставини аварії, в якій загинули 46-річний чоловік та 36-річна жінка. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3, як порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі двох і більше людей. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи. За результатами проведених експертиз та оцінки інших здобутих доказів, нам вже буде прийнято рішення щодо винуватості водія у даній дорожньо-транспортній пригоді. Як раніше сказав Суспільному Сергій Кушнір, водій, котрий перебував за кермом службового авто Хмельницького управління Служби безпеки України, був тверезий. Якщо його вина у скоєнні ДТП буде доведена, чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Власну техніку художнього розпису започаткувала Людмила Подосюк з Летичева. Жінка каже, ідея з'явилась 4 роки тому. За цей час художниця створила понад сотню робіт, які оселились в домівках, поціновуючи в її творчості в Україні та Італії. Роботи мисткині бачила Леся Боровець. На картинах Людмили Подосюк зображені переважно квіти, подекуди з'являються птахи, зрідка люди. На створення власної техніки художнього розпису її надихнули відомі українські розписи, каже художниця. Петриківка, самчиківський розпис, подобається, як то і жорстківський розпис подобається. Я про всі розписи просто прочитала. Є уроки початківцям. І більше до душі мені, звичайно, Петриківка. Но я сіла, я не можу по правилам. І я вирішила, а чому би не попробувати проекспериментувати щось своє. І я почала експериментувати, і от результат вийшов такий. Працюю я з гуашю, гуаш і акріл. Експериментуємо. Займатися художнім розписом жителька селища Летичів Людмила Подосюк почала після того, як її донька принесла додому старе глиняне горня з проханням прикрасити його. І воно було чорне, дуже старе, дуже таке приємне, але скучне. І я його розмалювала, і з цього все почалося. Помаленько друзі, знайомі приносили дощечки, другу столічню я розмалювала. Вона теж мені щось не сподобалася. З однієї сторони можна ліпити вареники, а з другої я її зробила в соняхи. Працювати художниця полюбляє з природними матеріалами, тому часто використовує для художнього розпису різні дерев'яні дощечки, ключниці та шкатулки, глиняні горнятка і глечики, вази тощо. Побували її роботи на виставці в Києві, розповідає Людмила Подосюк. Туди вона відправила 12 різних картин. Випадково зайшли в майстерню в Борисполі рамку заказати під картину. І майстер-художник побачив і запропонував маленьку невеличку виставку. Зробила ці картини, і ще в мене такі є веселі відкритки.
І я передала, і дуже була позитивна реакція, дуже всім сподобалося. І так помаленьку, потихеньку, знаєте, як циганська почта, то й почув. Спочатку все починається з друзів, з рідних, знайомих. Людмила Подосюк каже, її картинами та стилем художнього розпису зацікавилася з навчання народної творчості України Марина Санчило, власниця арт-салону на Андріївському звозі у Києві. Я з нею спілкуюсь, кидаю їй свої роботи, і вона мені розказує. Подобається, взагалі їй завжди подобається. Я дуже рада цьому. Зробила пару виставок тут, в Летичеві, а потім мене запросили, приїхала моя знайома хороша з Італії, і купила в мене картини, і показала там в Італії знавцям, і там є така знаменита бібліотека Валеріна Площина Вона, і вони побачили мої роботи і запропонували виставку. Вона ризикнула і поїхала. Так її роботи потрапили до Італії на виставку «Народна творчість України». Художниця додає, своєю творчістю прагне привернути увагу людей до краси навколишнього світу. Їй запропонували влаштувати персональні виставки у Польщі та Італії. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Незряча майстриня з Кам'янця-Подільського Ольга Негода вирізає ножицями з паперу витинанки. Їх вона ріже без попереднього малюнку чи будь-якого ескізу. Ольга каже, так даються в знаки її гени, бо всі в її родині – художники. Із незрячою майстринею спілкувалась Світлана Поробок. Ось, підставляю пальці тут. І тут посуваються пальці ножицями. Ольга Негода вирізає з паперу витинанки з 12 років після того, як повністю втратила зір та перебувала в лікарні. Треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Просто вирізала силуети жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувалися. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Її очі розрізняють лише світло та темряву. Свої роботи художниця ріже без попереднього малюнку. Це все, що я до тих пір, до 12 років схопила, те в мене є образи, і я їх втілюю в папері. Ольга вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і витинанка також має бути сучасною. Зараз модно 3D, 4D, 5D. Витинанка також не повинна стояти на місці. Вирізає витинанки 8-річна донька Ольги Богдана. Дівчинка, як її мама, витинає без ескізу. Найбільше, каже, любить вирізати тваринок з характером. Я теж виражаю інтонацію, і мені це дуже подобається. Ольга розповідає, їй теж більше подобається витинати звірів, аніж людей. Я дуже люблю робити це в тваринах, виражати емоції людські в тваринках. Може тому, каже Ольга, їй так сподобалося витинати персонажів байок кам'янецького поета Микити Годованця. Витинанки Ольги і Богдани, а також графіка брата Ольги Андрія Негоди та чоловіка Володимира Бучковського і офорти батька Бориса Негоди зараз експонуються в картинній галереї Кам'янця-Подільського. Перше в нашій картинній галереї відкрита виставка Негод-Бучковських. Три покоління. Аліна Ковальчук розповідає, роботи всіх Негод-Бучковських майстерні, та витинанки Ольги вразили її найбільше. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Завтра, 5 січня, у Хмельницькому відбудеться різдвяний танцювальний батл. Про це розповіла спеціаліст молодіжного центру із роботи з молоддю Марина Шкроба. За її словами, у танцювальному конкурсі візьмуть участь діти від 5 до 18 років. Змагання відбудуться на майданчику біля кінотеатру Шевченка. З 15 по 17 буде проходити різдвяний танцювальний батл хмельницьких студій. Діти віком від 16 та до 18 років, також діти 12 років та діти від 5 до 10 років, тобто діти різного віку в різних категоріях, будуть батлитись між собою в різних напрямках танцювальних. Це буде і хіп-хоп, і кей-поп, і вільний напрям, який вони самі собі оберуть. Крім танцювального батлу, на глядачів чекає флешмоб та інші розважальні заходи, додає Марина Шкроба. Переможців буде визначати глядач, та журі буде обирати оплесками. Їм будуть вручені подарунки від наших партнерів.
Також, крім батлів, будуть ще постановки. Вони, крім того, що будуть батлитись, вони ставлять ще свої постановки, також в різних напрямах. Вони будуть танцювати самостійно флешмоб, учасники будуть мати змогу повторювати за ними. Вони також будуть танцювати під сет діджея. Діджей подарує такий новорічну пісню для глядачів, і вони, відповідно, будуть разом із нашими глядачами танцювати. Також завтра в обласному центрі відбудеться новорічно-різдвяний костюмований забіг «Рожунемо олів'є». Про це розповіла голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» та організаторка заходу Леся Романюк. За її словами, забіг відбудеться у формі квесту. Містом розташують тематичні локації із завданнями для учасників. Старт забігу біля торговельного центру «Дитячий світ» о 16-й. Фінішуватимуть біля головної ялинки. Цьогоріч акція благодійна, розповідає Леся Романюк. Зібрані гроші передадуть до обласного благодійного фонду «Карітас». Дрес-код заходу – новорічні костюми та їхні атрибути. Фан-забіг «Рожунемо олів'є» у Хмельницькому відбудеться вдруге. Минулоріч участь у ньому взяли 30 людей. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!